18 лютого відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань місцевого бюджету. Порядок денний містив три десятка проєктів рішень. Частина з них стосувалася звітів за минулий рік про виконання програм розвитку, підтримки та надання послуг медичних закладів Сміли. 30 тисяч гривень комісія порекомендувала виділити для поліпшення матеріально-технічної бази Смілянського управління Державної казначейської служби України Черкаської області. Зокрема, на ці кошти планують придбати комп'ютерну техніку. Також під час розгляду проєктів рішень, що винесли цього дня на розгляд комісії, заступник начальника управління праці та соціального захисту населення міста Сміла Дмитро Костюченко повідомив, що ще одна жителька Сміли поповнила когорту жінок, що мають право на почесне звання мати-героїня. До слова, таких поважних смілянок маємо вже 29. Члени бюджетної комісії одноголосно підтримали і рішення, що дозволить встановити у міській лікарні термінал для оплати послуг проведення КТ. Пацієнтів, які лікуються стаціонарно, які перебувають на стаціонарному лікуванні безкоштовно, здійснюються послуги КТ, а для пацієнтів, які перебувають на амбулаторному лікуванні або хочуть отримати платну послугу, 670 гривень. Ну, в порівнянні з приватним КТ, приватного КТ 950. Підтримали члени комісії і пропозиції збільшити перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду. Також певні об'єкти прийняли рішення виставити на продаж. Пропонуємо до продажу включити до переліку нежитлову будівлю Поглібова 28. Раніше вона використовувалася для кварткому, оскільки кошти не виділяються, стан її занедбаний. Ну, ще стоїть, але треба її продати, оскільки вони самі відмовились від цієї приміщення будівлі. Також запропонували виставити на продаж комунальну частку приміщення на вулиці Соборна. Це другий поверх будівлі, де на першому розміщено магазин «Вечірні візерунки». Оцінений об'єкт, сума 964 тисячі. Пропонуємо погодити, щоб реалізувати. Це буде відліком як для стартової, і потім уже далі і далі. Майже за 900 тисяч гривень виставили на продаж і 212 квадратних метрів приміщення на Соборній 61, де донедавна розміщувався міський відділ охорони здоров'я.